Приватний підприємець Володимир Коляка разом із родиною отримує продовольчу крамницю на ринку соцміста, що у Дніпровському районі Запоріжжя. Каже, за грудень минулого року отримав рахунок за електропостачання близько 12 тисяч гривень. Це дуже ложиться на розходи. Це дуже відбувається на витратах і виявляється найбільш вартісна електроенергія з усіх платежів, котрі підприємець отримує. Просто не витягує підприємець такі платежі. При тому, що ми живемо у Запорізькій області, де повинно бути дуже багато електроенергії по дешевим цінам. У мене доходило літом до 12 тисяч. У мене доходило влітку до 12 тисяч електроенергії. Взимку дещо менше витрачаємо, але то за тарифом 3,30-3,40. Тариф 7,70 зараз, тобто все помножте на 2,5. Якщо рахунок буде за електрику 25-30-35 тисяч, скільки нарахують, то мені можна взагалі не працювати. Навіть не потрібно містові підіймати. І з такою ціною за світло я загнуся. Смотрите, 4 економ-лампочки. Дивіться, 4 економ-лампочки та чайник нагріти каву. Вийшло 1100. У листопаді у нас був тариф 3,80 за 1 кВт, а потім стало одразу 8,10. Ми згодні 5, але не у 2,5 рази. У людей, у котрих є холодильники, було 6 тисяч. Зараз прийшли платіжки 11 тисяч. А ці гроші потрібно заробити у карантин, коли ринки взагалі не дуже себе нормально почувають. Загалом потрібно запитати про все це у директора Запоріжринка Коломойця. Чому лише на одному цьому підприємстві у місті такий тариф на світло? Ми дізнавались у магазинах, інших приватних ринках. Ніде такого немає тарифу. Директор комунального підприємства Запоріжринок Олег Коломойць каже, значно підвищений тариф за електропостачання підприємці мали лише у грудні. Вересень, жовтень і листопад підприємці на ринку платили значно нижчу вартість електроенергії. У мене є вони з розбивкою по всіх місяцях, але в середньому, це при тому, що ринок вже був там 5 і вище, вони платили десь на 1,5 гривні дешевше від ринка. І постачальник, виконуючи свої обов'язки, постачав. Потім припинився цей договір на постачання, і звісно, що нам треба було оголосити тендер провести. За цей час обленерго перевело комунальне підприємство на постачальника останньої надії. І місяць в нас цей надавав послуги по постачанню електроенергії державне підприємство. Воно виставило той тариф, який насправді 7 гривень і 70 копійок, дуже висока ціна, але це державне підприємство, воно постачає такі там передбачені тарифи. За словами Олега Коломойця, після проведення тендерних закупівель тариф для приватних підприємців, які працюють на 8 ринках Запоріжжя, буде змінено. Буде новий постачальник, який буде постачати по ринку, відповідно до ринкових умов. Я думаю, що ця вартість найближчим часом, вже за січень місяць, буде менше 5 гривень точно. А там подивимось, як в подальшому буде розвиватися ситуація з ринком електричної енергії. Затверджені тарифи для комунального підприємства «Запоріжринок» не переглядались з 2017 року, сказав Олег Коломойець. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.